ЮНЕСКО прийняло рішення про включення Петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Таке рішення прийняте в Баку на 8-й сесії міжурядового комітету з охорони нематеріальної культурної спадщини за участі 600 експертів з 95 країн світу. Вперше в своїй історії Україна виборола такий почесний статус. Ідея просування у світі Петриківки як національного бренду України належить віце-прем'єр-міністру Олександру Вілкулу. Він назвав цю подію історичною для нашої держави, потужним стимулом для зміцнення міжнародного іміджу України в світі як сучасного центру розвитку унікального самобутнього мистецтва. Это наше исконное казачье искусство, которому более 500 лет. И если мы пойдем в музей и посмотрим на казачьи сабли, на сбрую казачьих коней, то мы увидим, что орнаменты, выбитые на этих изделиях, это сегодняшний наш Петриковский роспись. И само название Петриківка по имени последнего гетьмана Запорожской Січі Петра Калнишевского. Коментуючи новину, голова обласної ради Євген Удод зазначив, ця подія стане найкращою рекламою Дніпропетровщини та України за кордоном, а також потужним сигналом для інвесторів і туристів з усього світу. Проєкт з просування петриківського бренду за кордоном реалізовується 3 роки. За цей час проведено більше півсотні виставок у різних країнах світу – в Європейському парламенті в Брюсселі, у Кувейті, в Парижі, в Барселоні.